всім глядачам каналу М-студіо. Це програма «Громадський контроль». 18 лютого 2017 року відзначаємо історію, яка запам'ятається всім сучасним українцям, яка є, ну, не хочеться говорити видатною сторінкою, але сторінкою, про яку ми повинні знати і пам'ятати. 18 лютого 2017 року виповнюється рівно 2 роки завершення бойових дій на сході України в ході зимової кампанії 2014-15 років на Дебальцівському плацдармі та планового відходу військ з району міста Дебальцеве. В січні-лютому 2015 року відбулася головна битва між українськими військами та російсько-терористичними. Підрозділи 128-ї бригади майже півроку захищали Дебальцівський плацдарм. Власне, про це все сьогодні ми поговоримо з нашими гостями. Ми зібрали їх тут для того, аби ви пам'ятали, аби ви знали, що ці люди зробили для того, аби ми могли жити у мирі і спокої тут, на заході країни. Отже, гості нашої програми сьогодні – головний сержант взводу, старший сержант Сергій Бугайцов. Командир бойової машини, командир відділення, сержант Іван Калій. Доброго дня. Старший стрілець, старший солдат Сергій Гладкий. Доброго дня. І у наших гостей, очевидно, виникнуть запитання до нашого ще одного гостя. Це Костянтин Молнар, директор місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Всім доброго. З паном Костянтином можете спілкуватися, якщо у вас виникнуть питання, які стосуються, чи ви хочете дізнатися інформацію, що стосується безпосередньо правової допомоги. Отже, питання до вас всіх. Що безпосередньо розпочалась історія захисту Дебальцева? Адже дуже всі закарпатці слідкували за цими подіями. Усіх вони були на вустах, я думаю, що багато хто пам'ятає, але цікаво почути від вас, перших уст. З чого почалась історія? Ай, кажу сказку. Для мене Дебальцево все почало тоді, коли у Луганській області нам довели, що ми їдемо на Дебальцевський напрямок. Майор Попов нам довів, що ми їдемо на блокпост, не знаю, яка там ситуація і що там твориться. 28 вересня, я не ошибаюся, ми виїхали на Дебальцево. Як вся армія українських збройних сил, у нас була техніка не найкраща, що мали, там мали. Заїхали в саме Дебальцево 1 жовтня. Переночували ніч і виїхали на кожен в свої блокпости. Я був в селі Нікішині, де на той час прибувала Київська Русь-1, я не помиляюся, захищали хлопці. Ми їх змінили і Чечені 15-20 хвилин ми прийняли саме перший бой. Тоді ми всі сміялися, що нам боєприпасів дали так багато, але оказалося, що боєприпасів нам не вистачало вже до ранку. Майор Попов постійно нас наставляв, чи як можна сказати, що підказував, як держати оборону, як б'яти і так далі. Це до нас війна почала. Перший поранений був першу ніч. Що ви знали, куди ви йдете? Чи відомо вам була, яка ситуація там буде? І чи передбачав взагалі хтось, чим все буде тривати? Ну, я був по відпустці по сімейних обставинах. Ну, і потім 8 числа ми поїхали в автобус. Ну, фактично, знали ми, що будемо їхати на Дебальцево на доповнення 3-ї хвилі мобілізації, бо там у них дуже вже багато пішло 300-х, вже там село оборону, так як напарник мій говорив, що Нікішино тримали там туди-сюди, і в нас пішла комплектація контрактників. У нас розподіляли з механізованого батальйону, комплектували 3-ю, ну, хвилю мобілізації. Ну, фактично, ми вже догадувалися, і причуття таке було, що, ну, кудись їдеш, ну, після того Луганського аеропорту, так і кажуть, іще чуть-чуть, ми щось страшне їдеш, таке чувство, самопочуття таке було. Ну, заїхали ми 8 числа туди, потім нас розподілили, ну, розподілили, і я попав так само в Нікішино до хлопців туди, до майора Попова. Там вже теж оборону тримали в Нікішино, так як кажуть, ну, там спогади не є хороші про то Нікішино, так як, бо там загинули мої
такий, два товариші, сержанти, колеги, Ігнатишин і це із Мукачева, Стець, Паша Стець. Ви ж знали, коли загинули, вони загинули при нас в Уралі теж так ротація. Була в нас там вже під кінець Нікішина, як ми виїжджали, і вони загинули там. Ну, тому нам дали після Нікішина ще неділю відпочити, і після Миколи ми опять поїхали. То ж саме Дебальцево заїхали, після 19 число, так як сьогодні повністю заїхали в Артемовськ, вже скомплектували нову ДТР, ну, типу групу третьої хвилі. І заїхали вже в саме Дебальцево. Там уже я став на посаду командира бойової машини, і наш блокпост мав бути під ювілейним. Там Полтавська шахта вона називалась, там оборону тримали там Полтавської шахти. Ну, впечатлення такі були, що вітали нас там і на Новий рік, але не питалися вони йти на прорив туди. Бо ну, там хлопці держали і Нікішино, там ще Київська Русь туди стояла вже, да? Після Нового року. Да. Київська Русь, да. Там держали багато батальйонів різних і теж втрати несли. Тобто, пане Сергію, ви наймолодший учасник, я бачу, так, серед сьогоднішніх наших гостей, власне, я так розумію, що ви всі присутні тут, ви були та сама піхота, яка була на самісіньких гарячих позиціях. Приїхали на ротацію, стояли, як їх, теж вже Київська Русь, стояли, ми їх поміняли, стали на їхні позиції, почали доробляти окопи. Окопи вже були посипані, видно було, що обстріли були, дуже часто наблюдали. У нас був пост ОПО, називалось. То наблюдали, як із города, якщо я не помиляюся, був Юнокомунарськ, часто видвигались колони техніки. І техніка була точно не Донецької, Луганської області. Були і гради, зустрічали їх, так сказати, вогнем, відстрілювалися, було чим, то стріляли, задержували якось, щоб артилерія сработала по ним. Ну, все було, потері були. У нас один чоловік, там мінометний обстріл був по нас, вже вам точно не скажу, якого числа, то попався він, як то сказати, 200-й у нас був. Чому захист саме Дебальцево був настільки важливий? Чому стільки сил було потрачено з боку російсько-терористичних військ? Щоб захватити Дебальцево? Так. Декілька причин там. Перше, то стратегічна железна дорога, автомобільні шляхи. І йшов, не помиляюся, позад збитого самоліта. По-перше, треба було останки тіл зібрати цивільних людей, що російські війська бугом збили самоліт. Дебальцевський напрямок був, це як клин, ми війшли, наші попередники, передові частини, батальйони різні, добровольські і так далі, відбили ту територію. Нам була задача поставлена захищати, обороняти. Ну, коли ми бачили, багато раз таке було, що терористи просять миру, наприклад, у, там, у 18.00, і через 10 хвилин вони своїх там убитих побратимів забирають, боєприпаси приносять, через 10-15 хвилин починається опять бой. Це було так само в Нікішині, у Новоорловці, де я був, де моїх багато друзів були поранені, в тому числі і я був поранений в Нікішині, в Новоорловці. І як перша моя ротація, так і друга, я запам'ятав одне, що бо військам дали йти вперед на той час, ми б їх з великими нашими втратами вибили до самої границі. Ну, політичної волі не було, і ми, люди, не невольні. У нас є приказ, ми маємо стояти. Ми не можемо йти ні вперед, ні взад. Ми тільки по приказу. Дебальцевський котел – це так само, як Донецький Леопорт був флагманами Збройних сил України,
Ми показали, що ми вміємо обороняти, ми вміємо йти вперед і надію, що колись ми підемо вперед. Ви знаєте, не можу не задати вам це питання. Тоді дуже багато говорили, що насправді котла там немає. Про те, що ведуться бойові дії, і інше питання, яке в продовження цього, як могли ті псевдо-шахтарі, ті нібито робітничо-селянський клас, ну я вже, вибачайте, говорю термінами російської пропаганди, очевидно, але ну як вони можуть стріляти з градів, звідки в них зброя, звідки в них це все? Зброя – це не шахтарів, не комбайнерів, це конкретно Російської Федерації. Ті ж саушки, танки, гради, смерчі і багато іншої стрілецької зброї. Волонтери там, як казали, привозили їсти, типу Донецької, Луганської області. Ну, а там все було, скоріше всього, так воно і було, що боєприпасами все забито було. Бо після того день-два і починалися знову обстріли. Це про конвої, що заїжджали. Так. Гуманітарні, так звані білі, які ніхто не помічав, чогось дуже впертою, бо я досі їх не помічаю. Що... Пане Сергію, що ви кажете на це все? Ну, то, що ви сказали, я вас так і підтримую. То тими ж конвоями тут все поступало так. Ну, ці ж боєприпаси, що там подарки, ті прилітали, ті великі, то остаточно я там... І, як кажуть, по нашій, по Закарпатській, до Ворожки не ходити туди-сюди. Бо на той час таке кількість у них не могло там бути, бо до 2014-го там вже ніяких і військ не було в Донецькій, Луганській області. Там, крім МВД, нічого і не було так фактично. Ну, і на даний момент гради, так як кажуть, то теж їхнє рук діло з російських, так як. Яку зброю застосовував противник? Тому що назвати їх, скажімо, військами ДНР, ЛНР якось ну просто не можу. Не чесно не кажучи, тому питаю, яку зброю вони застосовували? За Дебальцево. За Дебальцево? Так. Всю, крім авіації. Тому що була я така інформація, зброю. Що ніби була і авіація. Ви це підтверджуєте чи спростовуєте? Я не бачу авіації, але я можу сказати, від 5,45 до 152 калібра все літіло. І не літіло так, що один-два снаряди, а прилітіло зараз 10-20. І так могло декілька годин тривати. От 2 годин чи от години і до пізньої ночі. Що... Доки боєприпаси не кончаться, тоді їм знову підвезуть. Не при... да, переривчик доки... невеликий, так сказати, знову привозили, знову починалися обстріли. Ну, Спочатку артилерія зробляє, потім піхота. Піхота йде їхня, так, вона, так як наші стояли там на напрямку Балу, там було, такий у нас блокпост був упорний. Ну. Ви мали можливість захищатися? Чому питаю? Тому що зараз, скажімо так, у світлі мінських домовленостей наша армія ну, не має права, скажімо так, відстрілюватися. На той час яка була ситуація? На той час ситуація був у нас, нам доводили прикази. Ми люди військові, є дисципліна, є устав і так далі. Ми керуємося законами. Нам скажуть режим тишини. Ми не стріляємо, ми оборону держаємо. Коли по нас стріляють, туди ми вже вимушені відкривати вогонь, бо це самозахист вже йде. Вони комбайнери, шахтери, як їх не називайте, але ополченці, це є, керують ними і це кадрові військові Російської Федерації. Найомники з інших країн, із Донецької, Луганської області, із інших областей, навіть із Закарпатської області, суть люди, що там воюють на тій стороні. Теж з Італії є, да. Італійці. Но... рано чи пізно ця війна закінчиться, так звана АТО. Можливо, ми будемо дожиємо, дай Бог, до того часу, коли закінчиться АТО. Ну, факт остається фактом, що це вже в кожній області України понесло село, місто втрати якісь. Мукачеві, Ужгороді, Іршаві, Хусті, Рахові і так далі. Ну і хлопці готові йти призватися обратно в Збройні Сили України, щоб тільки дали команду вперед. І так, так.
Пане Сергію, ви з якого року у Збройних силах? З 2014 року, з 12 червня я прийняв присягу. 18. 18 років? 18. 19-річчя празнував я в Станиці Луганській. Це 27 жовтня ми були. Це Новий рік празнували вже в Дебальцівському районі, біля Полтавської шахти. Теж були свої обстріли. На святвечір також ми теж сіли, стіл наготовили. От празднувати якраз приїхали волонтери із журналістом польським Томашем. У нас командир блокпоста Басич був, товариш капітан. Також блокпост називався Бас. Все добре було до 9 вечора. В 9 вечора почалися обстріли вже. Тобто праздники їм такі святі, як на Закарпатській області, не празднуються в тишині і спокої, їм не віддані. Стріляли так якось. Ви бачили ворога, скажімо так, в обличчя? Ви знаєте, хто проти вас воював? Так, знаємо. Бачили неодноразово тепловізори, ночі підкрадувалися, підлазили. Тепловізори були на той час. Замічали, вони пробували лише сунутися, віддавали відсіч їм, вони відступали. В ход пішла артилерія зразу ж. Власне, про роль артилерії, коли почалось особливо велике загострення, вже це ближче до кінця січня, до лютого, так? Постійно на блокпостах були загострення у Дебальському котлу. Хлопці, автомобілісти привозили нам топливо постійно. Вони більше були під зоні ризику, ніж ми. Наприклад, ми вже знаємо, куди сховатися і як, а вони їдуть у сліпу. Приходилось їхати, їх прикривала наша артилерія. Тоді, як вони під'їжджали до нас, виїжджала БМП. На той час друга була. Під'їжджали до них в прикриття, так заїжджали, так заправляли. Фактично, загострення коли вже почалося? Ну, десь з 27 грудня таке вже, що вже ми так. Постійно так і було, така напружена обстановка була, починаючи навіть із листопада місяця, там вже така напряженка воно була. Вже повністю пішло. Так, я пам'ятаю, там приїжджали хлопці, коли ми приїхали перший раз на балу, там ми там першу ніч переночували в бліндажі, бо ночі не завозили нас туди на Нікішино. Сказали, що поїдемо на розсвіті. Та хлопці там розказували, що там карту показували, де вони стоять. Там, то вважайте, ми з Луганської області приїхали зразу до Донецької. І хлопці нам так показували, якби чулок такий получався, такий чулочок получався, як показували там наші журналісти. Там. І вони то хотіли колечко замкнути собі, так. І вони постійно щупали то все. І хлопці як, і арта була вже, артилерія вже їхня почала робити десь туди, кінець листопада, вже починала так уже гради, пішли в ход. Я думаю, що ви розуміли всі так, що котел, в принципі, міг бути, що туди кинуті всі сили, тому що ви назвали причини, окрім того, це важливий залізничний вузол, який їм потрібно було. Це ми тепер можемо сказати. Чи це ви вже зараз аналізували? Зараз тепер можемо сказати, що це був котел і так далі. Тоді ми йшли патріотичні, я при третій мобілізації вже був. Більшинство з нас йшло на патріотичні вольні. Щоб захистити, там многі казали, що от 6 місяців зараз зачистимо і по домам, по роботах. Так це не стало. Ми коли вже вийшли з Дебальцева, як вже всі війська вийшли, тоді ми вже зрозуміли всі, що на самом ділі произошло. Там залишилась фактично 128 бригада наша закарпатська. При виході 128 бригада прикривала механізований батальйон, прикривав організований відступ всіх батальйонів 95-ї бригади, 30-ї бригади та інших батальйонів при виході з Дебальцева. Якщо можете, якщо емоційно вам не складно, розкажіть, будь ласка, що відбувалося в ті дні, ви як безпосередні свідки, як очевидці тих подій. Поділіться нашими глядачами, поділіться, розкажіть закарпатцям, що безпосередньо там було. Пане Сергію. Ви маєте в виду самий виход Дебальцева? Правду сказати, то
була дорога життя, так як кажуть. Ну, там, як ми виїжджали, там, наприклад, сиділи хлопці в Уралі, так як сьогодні помню, зі мною був вчитель історії з Волинської області. Да, з Волинської області. Ну, там хлопці молилися постійно, щоб виїхати в тому Уралі, там, як їхала та дорога, так по сторонах дивишся, там, ну, це як запасна дорога та була при виході плановому. Як тут снаряди літають, як дивишся, машини горять, ну, там хлопці ранені, 300, ну, забирають так, і пішком йдуть хлопці. У нас ще, як пам'ятаю, так на Уралі тормоза були, відказали, там ми радіатор пробили були на Уралі. То дякуючи, його вже немає з нас живих. Він загинув героїчно на Луганському, ну, в Луганську заїхав, котрий нас вивіз прапорщик Павлюк Олександр. Ми йому дуже були вдячні, ми його цінували. І я навіть йому говорив покійному, коли ми приїхали вже сюди в Мукачево, кажу, ти для нас другий батя. Батько, ти для мене другий батько. І я йому пожав руки, і я постійно йду в той день, 18 грудня, я постійно йду до церкви, я ставлю свічку за упокій його душі, бо він фактично нас вивіз із того Дебальцева на одному тому Уралі. Він з нами був і на постах сходив. Ну, при дорозі там, при виході, і артилерія наша прикривала, там все нормально, но тільки так, як мій колега говорить, то ж не шахтери так по нас на той час, на той виход так робили по нас. Я не виходив з Дебальця. Я був поранений на блокпості Беркут, Новоорловка. І мене капітан Перегняк дав йому Бог здоров'я, і в нас кажуть, вивіз мене поранено із зони бойових дій у госпіталь. На той час був привалочна база – це Артемусь, потім на Харків, потім у Мукачеві. У госпіталі лікувався хірург Данів, дуже допоміг. Перший раз прооперував, коли було поранення. Потім випис дав мені реабілітацію 30 днів. І одразу після реабілітації поїхав опять у зону АТО. І друге поранення вже у Новоорловці отримав. Перше у Нікішині, а потім друге в Новоорловці. І другий раз теж Данів мене лічив. Дуже, я б сказав, найкращий спеціаліст у своїй області. Ну, ще наше командування, так їм подякувати, так нормально, так було організовано. І, ну, бувших командирів батальйонів не буває, так як кажуть, ну, командир батальйону в мене був на той час Паламарчук, підполковник. Воно організовано було, все так, і наше командування до того, все воно. Ну, не всі вийшли, хлопці, так як кажуть, але більшинство вийшло, так як кажуть, живі. Ну, що я можу сказати, за день до виходу, це з Дебальцева, в сторону Артемовська, нас розвідрота завела в саме Дебальцево, сказали, де зайняти оборону. Ну, ми зайняли оборону, стрілкотня там не припинялася. Тоді вночі, це я не пам'ятаю, 4 години де-то ночі, нам забігли, сказали, що виходимо з Дебальцева. Все, що є, віші ми не брали, людей дуже багато було. За день до виходу це була дуже плюсова температура, і ще я не пам'ятаю, де-то плюс 15, плюс 14, а в день виходу в мінус 16. Вдарило, дуже гололед високий був. То ми коли виходили, там я всередині колони десь був, то много техніки застряло, там велика в нас яма була, через ту яму не проскочили ми. Там і танк застряв, і дві БЕХ, і швидка медична допомога. Підполковник Паламарчук, наш комбат, ну, на той момент був, теж активно приймав участь. Ми старалися витягнути танк, людей дуже много йшло. Ну, навіть на наші, не вийшло витягти танк, то ми почали бігти нагору, там машини об'їжджали. Тоже, так сказати, капітан Басич мене на беху витяг. Я на той момент, та й зараз, бачите, невеликий, що бронежилет, тому тяжко, то на машину витягли.
вже на ній на БЕСі виїхали, на БМП-2. Тяжко було, обстріли з обох сторін йшли, стріляли з усього. Механік водій у нас дуже раді, ми його за нього дуже хороший водітель. Проскочив там через болото, ми вже не надіялися, що БМП пройде через болото. Вискочив, дуже часто він своєї ж БМП накривав, бо снаряди падали по дорозі. Наскакував на ті снаряди, коли вони розривалися. Там вже на першому перевалочному пункті, вже не спомню, як село називалось, там і ранених, і дозаправка в нас була. То коли злізли з БМП, як увидели, вона повністю розтрощена була. Куски від катків, то були поотвалювані, ранених, много. У нас 30 чоловік було на БМП. Це дуже багато. Везли, набирали ранених, всіх піднімали. Такі хлопці сідали, сідали, сідали. Там наші виїжджали. Там ми попали на такий інтервал, були між озером і проваллям. Там БМП якесь заглохло, то стояли, то там багато людей соскочило, бо почали стріляти прямо по під горб цей. Тут там прорвалися теж якось. Вже там почали з колони роз'їжджатися, бо дуже накривали нас. Це вже як вийшли, артилерія прекратила роботи, ну, там нас зустріла піхота в подальшому. Ну, піхоті ми здачу дали добре, всі пацани активно старалися, навіть стріляли з РПГ, з БМП. Ну, так якось і вийшли. Механіка теж розціловували, це в нас як другий день народження було. Так, більше зараз через два роки, що ви скажете про ті події? Я думаю, що ви багато аналізували, багато думали. Чи краще промовчимо, а потім... Лучше промовчимо. Краще промовчимо, я думаю, що історія і час, великий лікар, вони, очевидно, все би мали розставити по місцям. Зараз я пропоную нашим глядачам подивитися дуже зворушливий ролик, який підготував один із учасників тих подій. На слова українського класика Івана Котляревського, після цього ми повернемось до студії і поговоримо про те, що які питання виникають, власне, у героїв Дебальцева. Скажи ж, буйний, де козацька воля, де фортуна, де надія, де козацька воля, де фортуна, де надія, де козацька воля. А йому ж вітер та й отвічає. Знаю, знаю, каже, знаю, твоя ж доля. Козацькая в зеленому гаю, твоя ж доля, козацькая в зеленому гаю. Отже, я нагадаю, це програма «Громадський контроль». Говоримо ми сьогодні про другу річницю виходу з Дебальцева. Надзвичайно складно, надзвичайно важко, важко емоційно. Велика шана і вдячність цим героям, які дарують нам мир на нашій землі за те, що ми можемо тут жити.
Пане Костянтине, питання до вас, як до представника Центру безоплатної правової допомоги. Ось воїни, наші представники Збройних сил, куди і до кого можуть звертатись в разі потреби, якщо в них виникнуть питання? Слід відмітити, що Мукачівський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги свою діяльність розпочав із липня 2015 року. Фактично зараз ми працюємо вже півтора року. Це соціальна програма уряду, фактично створена Міністерством юстиції України для того, щоб надати можливість малозабезпеченим вразливим верствам населення, до яких відносяться також і учасники антитерористичної операції, учасники бойових дій, отримати безоплатну правову допомогу. Це така платформа, через яку можна отримати доступ до правосуддя. Мова йде про те, що до Мукачівського центру звертаються люди, які не в змозі за своїм статусом як малозабезпечена особа або за своїми іншими якимись можливостями отримати правову допомогу. І звертаючись до центру, наші спеціалісти прораховують, якщо людина підпадає під категорію, якій необхідно надати таку правову допомогу, тоді призначається адвокат, який вирішує всі питання. Тобто ви готові надати юридичну підтримку? Так, всі правові питання в судах. Це може бути складання, по-перше, це може бути у вигляді первинної правової допомоги, яка становить собі у вигляді консультації, поради, складання невеликих там заяв, запитів і так далі. Або вторинна правова допомога, яка передбачає складання процесуальних документів, скажімо, заяви до суду або позивні заяви до правоохоронних органів, і представництво в судах. Значить, необхідно зазначити, що люди, які звертаються до центру, отримуючи цю правову допомогу, вони не оплачують послугу адвоката. Цю оплату роботи адвоката бере на себе держава. Людина лише сплачує судовий збір. Ми маємо розуміти, що не всі категорії справ необхідно, не у всіх категоріях справ необхідно сплачувати судовий збір. Багато є категорій справ або особи, які підпадають під осіб, які звільнені від сплати судового збору. Вони можуть сплатити судовий збір, а також інші судові витрати, які можуть бути пов'язані, наприклад, з проведенням експертиз. Де ваші центри знаходяться? Чи є вони скрізь по області, аби учасники АТО в тому числі мали можливість звертатися в разі потреби? На території Закарпатської області діють три центри. Це Ужгородський місцевий центр, розташований в місті Ужгороді на вулиці Загорській. Це Мукачівський місцевий центр, який знаходиться в Мукачеві по вулиці Пушкіна, 30. Місцеві мешканці знають, колись там був розташований пенсійний фонд. І в місті Хуст на вулиці Сечових Стрільців. Юрисдикція Мукачівського місцевого центру розповсюджується на місто Мукачів, Мукачівський район, Берегово, Свалява, Іршава і Воловець. Це такий кустовий принцип діяльності цих центрів. Необхідно зазначити, що в кожному районі, в Сваляві, в Воловці, в Берегові, в Іршаві, діють бюро правової допомоги. Де сидять наші спеціалісти, це для того, щоб люди з тих районів не обов'язково приходили в Мукачево, вони могли би мати змогу звернутися по місцю свого проживання в цих районах. Необхідно зазначити, що станом на сьогоднішній день, підводячи підсумки за цей рік роботи, за цей рік, січень, середина лютого місяця, до Мукачівського місцевого центру звернулося 248 осіб, які отримали правову допомогу, це і первинну, і вторинну. Із них 78 чоловік отримало адвоката і вже працюють з адвокатами в судах. Станом на сьогодні можу сказати, що в військовому госпіталі у нас діє пункт, дистанційний пункт надання правової допомоги. Два рази в місяць, що четверга, наші спеціалісти виїжджають в військовий шпиталь міста Мукачева, де
надають як консультацію, так поради тим учасникам АТО, які проходять або лікування, або проходять реабілітацію в самому військовому шпиталі. Тому, якщо у когось будуть такі якісь питання виникати правового характеру, наші спеціалісти залюбки вислухають і або дадуть пораду, або дадуть спеціалісти, які зможуть вирішити їхні питання. Дякую вам. Є у вас запитання до пана Костянтина, які безпосередньо зараз потребують вирішення? Я дякую вам. Власне, якщо виникне потреба, ви, я думаю, що маєте підтримку вашого керівництва, командування, і є, власне, куди звертатись. І аби за ефір, який в нас мав на меті, розповісти більше про історію Дебальцева, про історію виходу. Кожен з вас бачить її по-своєму. Можливо, неоднозначні оцінки. Що ви можете сказати тим, хто зараз спекулює на цій темі? Адже час минає, так? Так. Багато домислів, багато, скажімо так, псевдоісторій, які, можливо, десь розповідають ті, хто ніколи там не був, нічого не бачив. Що ви скажете на ці всі репліки? І для чого взагалі ви йшли захищати батьківщину? Що ви розуміли? І що брати мене, я йшов захищати батьківщину, щоб у нас того не було, щоб як у Криму. Я хочу, щоб моя племянниця, діти жили у нормальній державі, щоб вони могли працювати тут, а не на когось так, як у Росії. Я працював багато років в Росії, я бачив, що сама Москва і багато великих крупних городів, там 5 або 6, живуть нормально. Все остальне – це ненормально. Там нема ні права, ні голоса і так далі. Чому для мене було принципово піти в Збройні Сили? Я знаю, що я за державу воюю, а не за когось. Я знаю, що ті ж самі добровольчі батальйони рано чи пізно війдуть у склад Збройних Сил. І це буде для держави більше користі, ніж негативу. І ми вже навчилися оборонятися, і надію, що ми навчимося і по зубах нормально давати, і йти вперед. Пане Сергію. Ну, перше, захищаємо, ми то все. На репліки я ти не ведуся, що там розказують, що хтось там за гроші, хтось там за то, ви з Дебальцево здали. Фактично, воно було плановий відхід, так як воно планувалося. Його ніхто і не здавав тут і Дебальцево. Ну, за нашу я бригаду, наскільки знаю, 128-го ніхто не здавав позиції, ми стояли до останнього там, бо через нас проходило багато батальйонів, проїжджало. То 16-го числа, 17-го, вже колони формувалися туди. Ну, а на війну, за війну, що я можу сказати, що раді миру, раді своїх дітей, бо я бачу, у мене двоє дітей підростає там, ну, і споминаєш ті малюнки, так же хочу сказати, як цей покійний прапорщик наш, старший прапорщик Павлюк, збирав тут ті малюнки, і раді тих наших дітей, що тут підростають, наше покоління, щоб, так як колега каже, щоб не було такого, як... Ну, я не знаю, я там в Росії не був, там просто іще ціль у мене одна. Ну, скільки я служу в Збройних Силах, уже 15-й рік, я ще не був в самому Донецьку і Луганську. Я пам'ятаю, так я служив срочники, у нас служили з Донецька, з Луганська. Так везде по всіх областях був вже, а в цих великих двох городах не був. І все, в мене така ціль – дойти до того, щоб заїхати в сам Донецьк. Тут Донецьк і Луганськ. То ще дві області, де я не був на Україні. Ну, за своє життя, так маю в виду, за 39 років. Так. Ну, більшинство і за нашого, за наших дітей, та й за міру того всього. Бо то як подивишся, то страшне, щоб, не дай Бог, воно сюди прийшло, то, ну, то не переказати. Навіть як колеги. Доповнити матчем. Так само дуже раді були бачити дитячі рисунки, оберіги. За них, щоб вони ніколи такого не побачили, щоб та війна не дійшла сюди. В цьому все так само. Тільки хлопці можуть доповнити слова.
Дякую вам, пане Костянтине. Очевидно, до вас можуть наші герої завжди звертатись за порадою і за підтримкою, я сподіваюся. Будь ласка, у кого, які будуть запитання, звертайтеся, чим зможемо, ми обов'язково допоможемо. Звісно, було б нам багато приємніше, щоб ви не зверталися з запитаннями до нас. Якщо ви до нас не звертаєтесь, значить у вас все гаразд. Оце такі от побажання. Я дякую вам за те, що прийшли до нас сьогодні. Дякую за те, що поділились насправді вражаючими розповідями. Дякуємо вам за вашу роботу. Нашим глядачам я нагадаю, це була програма «Громадський контроль». Говорили ми сьогодні про Дебальцеву, говорили ми сьогодні про тих героїв, які створили мир на Україні. Залишайтеся з нами і нехай нашій країні все буде добре, адже, як кажуть наші сьогоднішні гості, вони роблять свої вчинки заради того, аби наші діти росли щасливими.